Усім привіт! Та сьогодні у нас буде конкурс на честь 1000 підписників. Але перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та обов'язково ділитися цим відео з друзями, тому що це відео доволі цікавеньке. Та сьогодні я покажу, що ви можете отримати. Це така чашечка, не одна чашечка. Ось такого виду, по іграм, які я грала на цьому каналі і які вам найбільше сподобалися, дивлячись по переглядам та по активності. Тому давайте я зараз вам покажу ці чашечки, та потім ви подивитесь на них поближче. Та ось, як ви вже побачили, це ось така чашечка по Sally Face. Потім у нас є чашечка по Little Miss Fortune. Подивіться, ну... Вона просто вау. Наша маленька невдача та Бенджамін. Ага, я думаю, це круто. Та ось така чашечка Happy Game. Ось так вона така жовтенька. Я думаю, що це дуже круто. Якщо ви хочете прийняти участь у цьому розіграші, вам потрібно бути підписаним або підписаною на мій канал, натиснути вподобайку на це відео та написати якийсь коментар. Ви можете писати що завгодно, як приймаю участь, або ж написати щось цікавеньке. Звісно, було б краще, якби ви написали щось цікавеньке, мені було б круто почитати. Та ще не забувайте ділитися цим відео з друзями. І, до речі, результат я скажу через 2 тижні. Так, тому у вас є 2 тижні. Тому діліться цим відео з друзями, можливо, і вони переможуть в цьому конкурсі, та це буде круто. Та не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, та до зустрічі в нових відео. Усім удачі!